На Запоріжжі триває зростання добової кількості нових хворих – 496 за останній день і ще 22 смерті. Загалом вже понад 2000 людей померли, водночас одужали 1103 пацієнти. В Україні в цілому 8,5 тисяч нових хворих за добу, подолали хворобу 19,5 тисяч, проте розслаблятися все одно зарано. Всього в лікарнях України на даний момент перебуває 31 707 хворих або з підозрою на коронавірусну хворобу. Із них на кисневій терапії 28 041 людина. Тим часом Індія третю добу поспіль б'є власні антирекорди. За добу там захворіли 415 тисяч мешканців, близько 4 тисяч померли. А за даними Інституту показників і оцінки здоров'я Вашингтонського університету, кількість смертей від коронавірусу вдвічі перевищує звичні офіційні дані. Там кажуть, що у більшості країн ці випадки не реєструються належним чином. Загалом, з початку пандемії у світі захворіли близько 157 мільйонів людей, 3 мільйони 272 тисячі померли, понад 134 мільйони одужали.